в експертів я вже чув таку думку, я, наприклад, цієї думки теж дотримуюсь, що в сфері сервісу, в сфері послуг я би, наприклад, відбирав мобільні телефони у працівників на час роботи, щоб в кафе, в готелях, в ресторанах, у якихось закладах, де йде постійний безпосередній контакт з клієнтом, щоб продавець, чи офіціант, чи працівник ресепшену не прогавив клієнта, переглядаючи в цей час у стрічці Інстаграма свіжий манікюр своєї подруги. Тому якщо це перебування в цифровому світі іде в розріз з тими завданнями, які ми виконуємо на своєму робочому місці, це не є якби дуже продуктивно. Так чи інакше. Третє запитання. Точніше, це вже не запитання, а це вже констатація факту. Але все-таки спочатку запитання. А хто з вас, наприклад, замислювався за останній час над тим і відчував певну стурбованість з приводу того, що ви забагато часу проводите зі своїми гаджетами у цифровому якби світі з телефоном? О, досить багато, практично половина. Ви перевищуєте загальноукраїнський показник значно, а ви на рівні цивілізованого світу. Тому що загальносвітовий показник, дослідження проводилося в 40 країнах, загальносвітовий показник 56%. Тобто більше, ніж кожен другий, щось відчуває, що, можливо, трішечки багато часу він зі своїм оцим другом прямокутним проводить. В Україні всього 19%. Тобто втричі менше, ніж в цілому у світі. Тобто це означає, що якби воно нас поступово затягує, але поки що не дуже сильно тривожить. Не дуже ми з тим стурбовані. Тобто українці середньостатистичні поки що кайфують від того, що за допомогою смартфонів їм відкривається от безмежний віртуальний світ, де можна слідкувати, як у людей все добре, яким люди живуть яскравим насиченим життям, або читати блогерів, які розповідають, хто скільки вкрав, особливо не замислюючись над тим, чи підкріплена ця інформація якимись фактичними доказами, чи вести дискусії на якісь актуальні теми, так чи інакше. Сьогодні ми проводимо в інформаційному світі, у світі інтернету, у світі соціальних мереж достатньо великий відрізок часу, значно більший, ніж у вогні чи у воді. Тим не менше в школах і в університетах про безпеку на пожежі і безпеку на водах говорять багато, про безпеку у віртуальному світі говориться поки що недостатньо. Звичайно, є курси різноманітні з медіаграмотності. Я особисто сам був цьогоріч одним із медіатренерів проєкту, який реалізовує міжнародна організація IREX. Це великий проєкт «Вивчай та розрізняй», який саме спрямований на формування навичок медіаграмотного поводження. Я працював зі студентами в цьому проєкті. Але так чи інакше, поки що про це говориться мало. Тому я переконаний, що та тема, яку я сьогодні обрав для нашої зустрічі, вона є доволі актуальною, і вона багатьох із вас спонукає до роздумів, стимулює, можливо, щось переглянути у своїй поведінці в віртуальному світі, або навпаки переконатися, що я все роблю правильно, тобто ви. Ось, і варто далі продовжувати в тому ж дусі. Принаймні, якщо по закінченню нашої зустрічі у вас з'явиться якийсь матеріал для роздумів, я вважатиму вже своє завдання виконаним. Не ховайте телефони, тому що, по-перше, можна буде щось сфотографувати зі слайдів, по-друге, можна буде щось сфотографувати з нашої сьогоднішньої зустрічі, по-третє, тут я бачу багато молоді присутні, можна на мене підписатися в Фейсбуці, в Інстаграмі, я там під своїм ім'ям і прізвищем Віталій Голубєв, а в Інстаграмі я Голубєв2305, це мій день народження, а я, щоб не забути просто, коли, якщо загублю пароль, то не забути, як називається моя сторінка, то я її назвав днем народження. Це, до речі, типова ситуація, я знаю, що багато хто називає там якісь паролі доступу там чогось своїми днями народження. І це триває приблизно до того часу, принаймні в жінок, поки не з'являються власні діти. Тому коли з'являються власні діти, то називають паролі днями народження дітей. Дуже часто, насправді. І тому в декого із своїх колег, коли я знаю, в кого син чи донечка коли народився, то я, в принципі, до його комп'ютера легко можу при бажанні підібрати доступ. Але, звичайно, робити цього не буду. Але взагалі-то, звичайно, фахівці з цифрової безпеки радять підбирати паролі, які би поєднували в собі як букви, так і цифри, як літери великого регістру, так і маленького, і бажано, щоб там було 12-16 символів. Тому що доведено, що пароль із 16 символів, його, щоб підібрати в такому людині звичайній, треба десь там трильйон років. Тобто це практично якби нереально за людського життя. Повертаємося до мене, два слова про себе. Як ви вже знаєте, мене звати Віталій Голубєв, я журналіст, редактор, медіатренер, я живу і працюю у Рівному. Основна моя робота, я працюю головним редактором у видавничій компанії, яка має назву «Видавничий дім УГО». Ми видаємо газету, декілька глянцевих журналів і маємо декілька інтернет-ресурсів. Я викладаю в Острозькій академії.
журналістику. Я маю власну школу журналістики, школу універсального журналіста. Я є засновником і керівником всеукраїнського конкурсу «Я журналіст», який проводиться для учнів, для старшокласників. Працюю секретарем Національної спілки журналістів України з навчальної діяльності. Це громадська моя робота. Автор 6 книжок, батько 3 донечок. Напевно, про мене все. Книжки я сьогодні привіз до вас. Дві своїх книжки, в мене всього їх 6, але я привіз дві найсвіжіші. Одна з них минулорічна, я її, до речі, вже мав приємність тут презентувати у Тернопільському прес-клубі, за що я надзвичайно вдячний Анжелі Кардинал, що у нас є такий чудовий майданчик, де можуть люди, які зацікавлені в медіа, між собою спілкуватися, і завжди тут гостинно зустрічають, і завжди цікаво тут проходять наші зустрічі, за що я вам щиро вдячний. Я торік презентував цю книжку у Тернополі, але тут багато в нас нової аудиторії, тому я її взяв сьогодні для вас. Називається «Лайфхак для журналіста. Як ефективно використовувати час та інформацію». 96 таких порад лайфхаків коротеньких. А друга книжка цьогорічна, вона має назву «Дієслово. Інструменти ефективності для людей розумової праці». Якщо оця книжка, умовно кажучи, такий рівень початковий, рівень базовий лайфхак, то «Дієслово» – це більш такий рівень уже продвинутий, тобто читач цієї книжки трішки вже доросліший, ну або той, хто вважає себе дорослішим і більш досвідченим. Тобто ця книга дає такі ази, основи. А ця книга, скажімо, це вже продовження діалогу із читачем, більш такого вдумливого, зацікавленого діалогу про те, як ми поводимося у віртуальному світі, про нашу комунікацію у Фейсбуці, в Інстаграмі, в месенджерах, електронною поштою, у вайберах, ватсапах, про те, як ми взаємодіємо з іншими людьми у віртуальному світі і як при цьому всьому встигати жити власним життям, власними цілями, не загубити себе в цьому житті і робити те, що насправді важливо для тебе, реалізовувати свої життєві цілі, і при цьому бути ефективним в цьому онлайновому світі. Я вам дам можливість переглянути ці книжечки, ви візьміть, будь ласка, вже зараз, я вам хочу таку передати. Ви собі дивіться, передавайте іншим присутнім. Хто матиме бажання по закінченні зустрічі придбати собі на згадку про наше сьогоднішнє спілкування примірник книжки, звісно, з автографом автора, це зможе зробити. А я тим часом приступлю до презентації на тему ефективність і відповідальність у соціальних мережах. Базовий варіант цієї презентації, вона називається «Ефективність у Фейсбуці», але потім уже я допрацював, її доповнив суто так словесно, ще словом «відповідальність», тому що я вважаю, що коли ми говоримо про ефективність, ми повинні говорити і про відповідальність також. Що таке ефективність простими словами? Це коли ти досягаєш більшого результату меншими зусиллями. За менший проміжок часу, витрачаючи менше ресурсів, ти досягаєш більшого результату. Це є ефективність. Але коли ми прагнемо ефективності, коли ми є достатньо розумними, достатньо хитрими, щоб бути ефективними, а хитрість часто є показником розуму насправді, ми повинні говорити і про відповідальність. Коли ти їдеш на велосипеді, ти крутиш як праву, так і ліву педаль. Коли ти йдеш дорогою, ти йдеш правою і лівою ногою. Так само, коли ти прагнеш бути ефективним і досягати більшого, ти повинен відразу ж усвідомлювати і неодмінну частину цього поняття, таку як відповідальність. Тому ми говоримо про ефективність насправді і відповідальність у соціальних мережах. Я зараз вам буду показувати слайди, буду дещо коментувати. А потім я буду радий відповісти на ваші запитання, можливо, почути ваші думки з приводу того, що тут прозвучить. Відразу кажу, я буду говорити з вами максимально відверто, ділитися власними думками, власним досвідом, тим, що перевірено особисто мною і моїми колегами. Тому що мій принцип простий – розповідати тільки про те, що перевірено власним досвідом. Я вам не буду говорити якісь прописні істини, які можна прочитати в інтернеті. Я вам покажу дещо, що, наприклад, спрацювало особисто в мене. Те, що я бачив, що допомагає моїм колегам. Те, що мені здається, може бути корисним іншим. А як буде у вас? І чи ви візьмете щось, і що саме візьмете особисто для себе з цього, ну, це вже, як то кажуть, поживемо-побачимо. Отже, поїхали. Ну, для початку я хочу запитати. Тут є хтось із дівчат на ім'я Іванна? Є хоч одна Іванка тут в залі? Ні? Немає? Ай. Я вас хочу тоді познайомити зі своєю донечкою Іванкою. Їй 1.5 роки. У мене 3 донечок, це найменша з наших донечок. Вона дуже весела, дуже активна, дуже балакуча. А вона має таку особливість, якби таку прикольну. Вона мене називає не тато, а вона мене по імені називає Віталя. Вона вранці приходить. Я сплю з іншою донечкою, старшою, в нас їх всього 3. Вона спить з мамою, вона приходить до мене в кімнату, чик-чик-чик, підходить до ліжечка. Мене будить, каже: «Віталя, Віталя, привіт. Я з мамою спала. Цьомай мене».
Її могло не бути взагалі на світі, тому що в неї на самому початку виявили важкі вади головного і спинного мозку, які на той момент, за висновком лікарів, були несумісні з життям. Коли дружина була вагітною, їй сказали на ОЗД, що треба робити аборт, бо дитина з такими вадами не виживе. Або ви будете мучитися все життя. Як нам сказала одна медсестра, десь у Вінницькій області є дитячий будинок для таких діток, вони доживають максимум до 4 років. Їх так всіх з України там збирають, тримають в цьому дитбудинку. Ну і якщо хтось до 4 років доживе, то добре, більшість не доживають. От. Правда, нам потім сказали, що ця медсестра ще за Радянського Союзу глухого давнього вчилася, і вже все не так погано. Ну, але все одно нас попередили. Хочете мучитися все життя, мучайтесь, але ми ніяких гарантій не даємо. Ми вирішили для себе, що ми дамо цій дитині шанс на життя, і ми зробимо те, що від нас залежить, і те, що Бог нам допоможе, щоб вона все-таки жила і вона розвивалася стільки, скільки їй буде судитися жити. Але так чи інакше, народилася наша донечка, ніякого переривання вагітності, звісно, ми не робили. Ось, вона народилася, але в перший же тиждень життя їй довелося робити дві операції. Одну на спинний мозок, іншу на головний. На спинний мозок, коли їй було всього дві доби, бо в неї була спинномозкова кіла, це такий, як по-простому кажучи, хвостик ззаді, який треба відрізати терміново, бо піде зараження крові, якби і вона помре. А друге, це гідроцефалія головного мозку, це стрімке накопичення рідини, коли за перший тиждень життя голівка збільшилася в обсязі на 3 см. Тобто це дуже багато. Вода накопичується в мозку і не відсмоктується із нього. Треба було робити операцію. Спочатку усунули те, що в спинному мозку проблему, потім робили з головним мозком, робили шунтування. Тобто треба було взяти таку трубочку, шунт еластично, приблизно ось такого діаметру, тільки набагато довшу. Якби ось така трубочка, як два оцих от, штучки, коштує 15 тисяч гривень ця трубочка. Треба, ну, по-простому кажучи, відкрити голівку, якби туди засунути цю трубочку, щоб вона пройшла через весь організм, і щоб вона в кишківник виводила рідину зайву з голови постійно, впродовж усього життя, тобто це раз і назавжди, в режимі 24/7/365. От, якби людина спить, воно працює, якби там зима, весна, літо, осінь, воно працює. Треба, якби це було, це дуже терміново робити, тому що рахунок уже йшов не на дні, а на години. І ось тоді, коли я зрозумів, що якби перший тиждень життя майже дитини вже висмоктав майже із нашої сім'ї всі ресурси, я зрозумів, що надалі треба звертатися за допомогою через Фейсбук і робити це максимально швидко, і робити це максимально відверто. Чесно кажучи, я ніколи не думав, що мені в житті доведеться звертатися через Фейсбук по допомогу до людей, і тому мені було трошки незручно, але я мусив якби через себе переступити. Я почав згадувати все, що я читав про антикризові комунікації, про кризовий піар. Ось такою була наша донечка тоді, на штучній вентиляції легенів під крапельницею, якби коли вона перебувала в реанімаційному відділенні, якби перші тижні свого життя, оце якби перед операцією. Я згадав все, що я читав у підручниках про антикризовий піар, про те, як, наприклад, влада повинна реагувати, коли сталася якась надзвичайна ситуація. І я згадав, що багато фахівців радять в таких випадках ділити повідомлення, ділити той меседж, який поширюється через медіа, на 3 частини. Перша частина – опис ситуації, що сталося. Друга частина – що ви вже зробили для її вирішення. І третє – яка допомога потрібна. Я вирішив не вигадувати велосипед і за цими самими законами написати пост. Я написав, що завтра нашій донечці робитимуть другу за перший тиждень життя операцію. Ось я прикріпив скріни чеків і фотографії, що ми вже витратили на ліки. Написав, яка потрібна допомога. І попросив, що, будь ласка, хто може, допоможіть фінансово, ось номер картки, а хто не може, допоможіть поширенням цього поста. За першу добу цей пост зібрав 2581 поширення у Фейсбуці. На ранок ми вже мали, в принципі, необхідну суму коштів для того, щоб найближчі тижні, найближчий місяць, якщо все буде добре, просто виконувати призначення лікарів. І я тоді повірив у чарівну силу Фейсбуку, і я зрозумів, що, очевидно, я був достатньо переконливим для своєї аудиторії, і вона відчула достатньо довіри до того, що я написав, щоб відгукнутися на моє прохання, тому що прохань про допомогу зараз багато в інтернеті, і цим нікого не здивуєш. Але треба, щоб люди відгукнулись, і люди відгукнулись, дякувати Богу і дякувати людям. Ну, не менше тисячі людей в Україні ну, зробили якби свої пожертви. Найменша сума була 4 гривні 90 копійок. Я це як зараз пам'ятаю, яку дитина, якась школярка, яка брала участь колись в конкурсі «Я журналіст», який я проводжу, зекономила в школі на обіді і десь там, ідучи додому через термінал, якби оці 4,90 перерахувала. Ну, якби там хто, звичайно, мав можливість більше якби суми жертвувати, то більше.
Дитину ми врятували, і я зараз кажу дружині, що тисячі українців стали, будемо казати так, ну можна сказати, співінвесторами життя нашої дитини, тобто вони в неї вклалися як в проєкт. І тому я Іванці кажу, ти мусиш вирости гідною людиною, ти мусиш якби чогось досягнути в своєму житті, ти маєш стати успішною для того, щоб потім ми могли тим людям дивитися в очі відверто і казати, що ти чогось в цьому житті досягла, не дарма вони тебе якби врятували і не дарма якби в тебе вклалися, що ти якби не просто зберегла життя, а ти якби потім якоюсь своєю корисною працею віддячила якби цим людям, віддячила якби суспільству, ось, і якийсь слід залишила корисний на землі. Ну поки що вона якби цього не розуміє. От, це поки що розуміє моя старша донечка Олександра, їй 3 роки, то вона вже якби більше розуміє. Вона дивиться разом зі мною передачу «Круче всіх» по телебаченню, і коли дивиться, як там діти роблять якісь акробатичні трюки, каже, я теж так хочу, тато. Я кажу, почекай, Сашуня, ти виростеш. Ми тебе віддамо на якийсь гурток, ми побачимо, який в тебе талант є. Хтось гарно співає, хтось танцює, хтось машини ремонтує гарно, хтось будинки будує. Ми побачимо, який в тебе талант, ми будемо його розвивати. Ось, і потім ти зможеш виходити на сцену і показувати цей талант. Люди будуть тобі аплодувати, дарувати тобі квіти, будуть тебе оголошувати там зі сцени. Саша подумала, каже мені, а я скажу їм, добрий день. Іноді нам, коли ми говоримо добрий день своїм підписникам у соціальних мережах, важливо, з якою інтонацією ми це говоримо, з яким меседжем, чи ми несемо щось корисне, чи ми примножуємо позитив, чи ми навпаки масштабуємо фейки, маніпуляції, пропаганду і все те нехороше, зле, вороже, чого так багато в інформаційному просторі. Мені тоді вдалося достукатися до своєї цільової аудиторії. І я подумав, добре, дякувати Богу, цю ситуацію ми розгалили. Але надалі я хотів би в професійній площині так само вдосконалювати свою комунікацію у соцмережах і бути таким самим переконливим. Що я можу з цього винести, який урок, що я можу зробити. І таким тренувальним майданчиком для цього став один мій проєкт, якби суто професійний. Це всеукраїнський конкурс під назвою «Я журналіст». Цьому конкурсу 10 років, його суть проста, діти безкоштовно можуть надсилати свої роботи, текстові, фото і відео на розгляд журі. Журі професійне з числа представників Національної спілки журналістів, Острозької академії, де я викладаю, досвідчених журналістів з багаторічним стажем, фотографів, людей, які працюють на телебаченні, розглядає, оцінює ці роботи, потім переможців ми нагороджуємо. Таким чином діти отримують стимул далі успішно працювати, самовдосконалюватися у сфері журналістики. Конкурс цей я почав 10 років тому, він був суто обласний, рівненський, потім ми підключили Тернопільську область, Волинську, Хмельницьку, і останні 3 роки вийшли на загальноукраїнський рівень. Але постало питання, знову ж таки, як достукатися до максимальної кількості вчителів, батьків цих дітей, власне, тих самих учнів, котрі є у Фейсбуці, щоб через канали соцмереж забезпечити максимальне поширення інформації про конкурс. Я написав повідомлення про конкурс, таку підводочку, де написав, що раз на рік прошу вас про максимальний репост. Великими буквами, отак як багато хто пише, максимальний репост, терміново. Я сам це висміюю, але в даному випадку я написав, що прошу вас про максимальний репост один раз на рік, але тільки на цільову аудиторію. У кого є в друзях вчителі, у кого є в друзях обдаровані старшокласники, у кого є в друзях батьки учнів, яким 14, 15, 16, 17 років, які хотіли би спробувати себе в ролі журналіста, будь ласка, поширте умови конкурсу, там безкоштовна участь, там нагородження переможців у Києві, на Хрещатику в нашому офісі Національної спілки журналістів України. Дайте дітям шанс, хай себе проявлять, особливо з маленьких сіл, з маленьких містечок, де, можливо, не так багато в них можливостей якось себе проявити на такому серйозному загальноукраїнському рівні. Повірити в себе, відчути, що те, що ти вчишся, те, що ти щось пишеш, знімаєш, фотографуєш, що це потрібно дорослим, що над тобою не сміються, а навпаки дають тобі стимул далі розвиватися. Ну отак я написав відверто і попросив, поширте це, будь ласка, якщо серед ваших друзів є люди, яким це цікаво. Цей пост зібрав небагато поширень, 256 всього, але тим не менше це були поширення якраз на цільову аудиторію, і це дало свій результат. Якщо ми починали цей конкурс, і там було 79 учасників, потім на наступний рік їх було 84, потім їх було 111, потім їх було 130, потім їх було 234, то минулого року ми зібрали 850 робіт з 24 областей України, міста Києва, і навіть 2 роботи надійшло із Криму. Тобто реально вся Україна взяла участь у конкурсі,
І кожен третій учасник був з Донбасу, з Донецької, Луганської областей. Оце наше нагородження у Національній спілці журналістів України, фінал конкурсу. Всі навіть не вмістилися на фото, хто приїхав того дня. І я тоді для себе ще сказав і пожартував колегам, що там було приблизно 70 людей. Я сказав, що це в мене був такий унікальний досвід. Я зрозумів, якби як це, сидячи в Рівному, організувати захід на 70 людей в Києві. Це, напевно, складніше, ніж організувати весілля на 300 чоловік у шалаші. Тим не менше, все вдалося, люди були задоволені. І я тут навіть взяв декілька слайдів. От хлопчик, який має вади зі здоров'ям, який важко йому пересуватися, його доглядає бабуся, яка сама хвора. Він приїхав із Черкас, його привезли машиною, спеціально люди наняли машину, привезли його на це нагородження, і от цей хлопчик під наші оплески виходить, щоб отримати свою відзнаку. Насправді він дуже талановитий, він хоче стати кінорежисером, цей Станіслав. Просто що от в нього вади дуже тяжкі саме із здоров'ям, з опорно-руховим апаратом. Для нього це був величезний стимул, щоб приїхати в Київ у спілку журналістів. Йому аплодували декілька хвилин, коли бабуся його вивела на сцену. Ось Олексій із міста Кобиляки Черкаської області, Полтавської області, перепрошую, який написав роботу про свого тата, який був учасником АТО, про те, що його батько є для нього зразком мужності. І тато приїхав, щоб підтримати свого сина на нагородження із маленького містечка Кобиляки. Ось Настя Костіна із міста Авдіївка Донецької області, яка зняла на звичайний телефон відео «5 туристичних місць Авдіївки». Для мене особисто Авдіївка асоціюється із там війною, з обстрілами, з тим, що там через знеструмлення місцевого коксохімічного заводу часто люди сидять там без світла, без якихось комунальних зручностей, тому що там, якщо не помиляюся, це десь чи 7, чи 10 кілометрів до Донецька. Тобто дуже якби така зона небезпечна. Ось, але вона зняла відео про місця, які хотіла вона показати туристу в своєму місті. Про центральну площу, де стоїть пам'ятник Шевченка, де місцеві жителі святкують День Незалежності України і різні свята. Про піцерію, куди ходить відпочивати місцева молодь, незважаючи ні на що. Про берег річки, де влітку люди відпочивають, насолоджуються природою, незважаючи ні на що. Я коли її вітав, я сказав їй: «Настя, я бажаю, щоб будь-хто з нас міг приїхати в Мирну, Авдіївку, побачити всі ті туристичні принади, і нічого там не нагадувало про війну». Ось нарешті найбільша наша гордість, так би мовити, вишенька на торті нашого конкурсу – це Таня Удодова із Лисичанська на Луганщині, переселенка із Луганська, дівчина-восьмикласниця, яка зараз живе в Лисичанську, яка написала роботу про журналіста із Тернополя, між іншим. Тут був у вас такий журналіст Віктор Горняк, здається, який потім на Майдан пішов на війну і загинув, захищаючи її малу батьківщину від російських сепаратистів. А дівчина із Луганська написала роботу про журналіста із Тернополя і здобула гран-прі на цьому конкурсі. Для мене якби це було найкраще свідчення того, що нам вдалося реально всю Україну там об'єднати. Я навіть недавно казав колегам, що коли я чую, як наші політики там просторікують про всілякі там формули Штайнмайєра, то я думаю, я не знаю, як там з Штайнмайєром, я з ним не знайомий. Але, як на мене, от найкраща формула – це формула єдності України. Це от коли дівчина з Луганська пише роботу про журналіста з Тернополя, і в серці України в Києві ми її нагороджуємо, вшановуємо, всі разом встаємо зі слізьми на очах, співаємо гімн України і розуміємо, що ось реально схід і захід разом. І ми цих людей, багатьох із них, вичепили саме завдяки Фейсбуку. І я зрозумів, що, напевно, дуже часто позитивний відгук знаходять ті наші пости, де ми продаємо рішення, а не проблеми, де ми розповідаємо про те, що ми можемо зробити для розв'язання певної ситуації, який внесок ми можемо зробити самі, якої допомоги ми очікуємо від інших людей. Я тут вживаю слово «продавайте», яке, можливо, когось покоробить, і хтось скаже, при чому тут продажі. Хоча, насправді, в житті дуже часто ми займаємося продажами там, де, здається, ніби про продаж мови не йде. А коли ми спілкуємося із роботодавцем, переконуємо його взяти нас на роботу, коли ми, студенти, переконуємо викладача, що ми насправді вчили і ми готові до іспиту, і в нас повинна бути гарна оцінка, коли ми знайомимося з людиною протилежної статі, запрошуємо її на побачення, це теж певним чином продаж певної ідеї, коли ми залучаємо продаж себе як співрозмовника, як партнера, коли ми залучаємо благодійні кошти на якусь акцію, ми теж, по суті, продаємо ідею цієї акції, її корисність для людини. Тому якби я тут слово «продавайте» зовсім не соромлюся. Я говорю тут про те, що коли ми людям розповідаємо про те,
чим вони можуть долучитися до вирішення проблеми, що я особисто для цього роблю, а на яку їхню допомогу розраховую, тоді ми вже виділяємося на фоні 90% інших інтернет-користувачів, які не пишуть про рішення, а пишуть суто про проблеми. Як усе погано в країні, ну, в світі, що вже там, і у нього особисто в житті. Ішов на роботу, обляпала тебе машина на зупинці, маршрутки, двері зачинилися перед твоїм носом. Якщо це жінка, ще можна писати, що ще й колготки останні порвала, ідучи на роботу. Ось, день почався невдало, ще й голова болить, і ще й і в світі таке робиться, вбивства, катастрофи, зґвалтування, одним словом, напевно, скоро кінець світу. Ну, досить багато таких постів, насправді, якби є в соціальних мережах, хоча інколи просте перефокусування із проблеми на рішення, воно відразу дозволяє нам вигідно відрізнятися для своїх підписників. Одна моя колега, мама двох маленьких діток, дуже часто писала у Фейсбуці, в Інстаграмі про те, як їй важко, а їй насправді важко, чоловік часто їздить на заробітки за кордон, вона якби там місяцями може сидіти вдома з дітьми їх чекати, вона звикла вести активний спосіб життя, вона була журналісткою, ну, власне, і зараз є журналісткою, а тільки вже багато, ну, працює в онлайн-режимі, зрозуміло. Ось, звикла відвідувати різні цікаві події, презентації книжок, різноманітні громадські акції. Ось, а тут якби життя її вимушено обмежило її переміщення. Ось, і вона часто писала про те, як важко. Але потім вона відвідала кілька тренінгів, кілька майстер-класів, в тому числі і ми з нею спілкувалися на цю тему. Можливо, десь якусь мою пораду вона взяла до уваги, хоча якби я тут не буду себе вип'ячувати, це не так важливо. Важливо, що вона свій блог перейменувала. Значить, вона назвала його там, я не пам'ятаю там точно, як він зветься достеменно, але суть в тому, що вона назвала його там лайфстайл мами, тобто стиль життя мами. І почала писати про різні мамські лайфхаки, які вона використовує для того, щоб більше встигати з дітьми, щоб приділяти увагу там і собі, і значить, готувати там щось смачненьке. Почала робити такі добірки, дуже затребуваний формат в соціальних мережах, який легко заходить, легко читається, багато людей його зберігають, коли 3 поради, якихось 5 порад, там 7 способів чогось-то там, тобто так званий listicle, гібрид двох слів list, список, і article, стаття. Стаття-список, listicle. Стаття-список, коли структуровано за пунктами з допомогою балітів подається якась інформація. Я сам знаю, коли я веду свій інстаграм, то в мене найбільше збережень саме тих постів, які побудовані в форматі списку. 7 порад для тих, хто бере інтерв'ю, 5 способів щось там зробити ефективніше, 3 поради для тайм-менеджменту. Відразу зростає кількість збережень. Коли зростає кількість збережень, алгоритм розуміє, що наш контент є корисним для людей, наш контент частіше починає з'являтися в стрічках у людей. Тому ця дівчина почала робити там 3 способи, там, наприклад, як ми граємося з дітьми, коли тата чекаємо, чи там 5 легких страв, які я готую вранці, значить, з мінімуму там продуктів, щоб це було недорого і швидко, або там якісь там 3 книжечки, які ми прочитали з дітьми там за останній час. І в неї почала зростати кількість підписників, якби в неї почалося там більш активне життя у її інстаграмі, якби, і відповідно ще й пожвавилося, якби її середовище спілкування. Коли я, наприклад, використовував цей прийом, почав багато постів ставити в інстаграм із рішеннями конкретних проблем, структурованому у вигляді списку з мого власного досвіду. Тобто, наприклад, там я робив пости, 5 способів почати статтю, або 3 типи заголовків для статті, або 7 порад журналістам, які там беруть інтерв'ю. Я побачив зростання кількості збережень, але пам'ятаючи, що навіть кількість збережень – це не основний показник для інстаграму, а основний показник, ну, принаймні, на думку багатьох експертів, які я вивчав, це повідомлення в Директ. Тобто найбільше на показ наших постів, на частоту показу впливає, коли люди нам пишуть в Директ. Тобто Інстаграм це розуміє як таку глибоку взаємодію з людиною. Коли ми спілкуємося в Директі, означає, що нас з цією людиною щось поєднує, що нам з нею є про що говорити. Не просто лайки ставити, бо пролайкати можна і 1000 постів за день. А от коли ми в Директ постійно з кимось спілкуємося, значить ця людина вже належить до ближчого нашого кола, значить пости наші один одному треба показувати частіше. І ми починаємо частіше з'являтися в стрічках у один одного. А якщо ти з багатьма людьми в Директ спілкуєшся, відповідно багатьом показує. На цьому побудовано багато конкурсів в Інстаграмі. Не пишуть, напишіть мені в Директ щось там, і ви отримаєте щось там, скачаєте, якісь PDF-книжки, якісь відеоуроки і так далі. Коли я застосував ще й цей принцип, я написав безкоштовну книжку, суто в електронному вигляді, у PDF-форматі,
під назвою журхак, таке поєднання двох слів. Журфак, тобто факультет журналістики, лайфхак, прийом щось зробити швидко, десь там щось обхитрити, обійти. Журхак, журналістський лайфхак. Зробив цю книжку безкоштовною, зібрав туди 77 порад для початківців-журналістів і виклав її в Інстаграм з однією умовою, що ви отримаєте лінк на скачування, якщо напишете мені в Директ. Для того, щоб в мене в Директ зразу з'явилося багато повідомлень від різних людей. З'явилися ці повідомлення, люди поскачували, відповідно я побачив, що в мене почала зростати трішки кількість підписників, не просто підписників, а цільових підписників, людей, яких цікавить журналістика, яким я можу бути корисним, бо всякі магазини там, ну навіщо мені ці магазини, от, або якісь боти накручені, а саме людей, які цікавляться журналістикою. Я побачив, що в мене почали рости показники відвідуваності сторінки. І як конкретний результат цього, да, ця книжка безкоштовна, я ще й гроші потратив на те, щоб мені її зверстали, щоб зробили обкладинку, якби там і так далі. Тобто я замовив рекламу в Інстаграмі цієї книжки. Тобто я ще потратився на неї, вклався, якби насправді. Але як результат цього, я отримав замовлення на проведення тут у Тернопільській області 4 майстер-класів, які я от цього літа якби і провів у Великогаївській об'єднаній територіальній громаді. Я думаю, чули таке село Великі Гаї, якби тут? Товстолух, Великі Гаї, значить там велика громада, 14 чи 15 там сіл до неї входять, вони такі дуже продвинуті, дуже активні, різні хантові проекти пишуть. І от в рамках одного з проєктів якби мене запросили провести там 4 майстер-класи для місцевих старшокласників. А людина побачила мене саме в Інстаграмі, саме за рахунок того, що я з'явився у неї в стрічці, хоча раніше якби не з'являвся. Тому, коли ми розповідаємо про рішення певних проблем і робимо це ще й в такій структурованій формі, яка зручна для сприйняття, ми збільшуємо шанси зав'язати більш ефективні комунікації в соціальних мережах. Якщо нам потрібна якась дія від аудиторії, варто давати заклик до дії. Call to action, CTA, 3 англійських літери, це скорочення означає заклик до дії. Тобто хочеш лайк, проси про лайк, хочеш репост, проси про репост, хочеш коментар, проси про коментар. Тому що навіть якщо нам здається, що людина розуміє, чого ми від неї очікуємо, швидше за все вона не розуміє цього, а не розуміє вона тому, що нас читають наші стрічки в соцмережах фрагментарно, а не лінійно. Що це означає? Це означає, що дуже мало хто читає нашу стрічку повністю. Ну, це треба бути дуже зацікавленим цією людиною, щоб спеціально заходити на її сторінку і дивитися всі її пости. Зазвичай ми дивимося стрічку новин в цілому, де поєднуються в таку мозаїку, в такий пазл пост однієї людини, пост другої людини, пост третьої людини. Хоча зараз навіть з'явилось таке поняття deep liking, глибокий лайк. Це, знаєте, що називається? Це коли людина заходить на чиюсь сторінку, шукає дуже давні фотки, там річної давності, двохрічної, і всі їх пролайкає. На думку деяких експертів, це свідчить про глибоку зацікавленість до вашої персони. Тобто, якщо хтось вам настільки зацікавився, що зайшов у ваш інстаграм, прогортав там 500 фоток останніх і знайшов перші, які ви, наприклад, ще в 2017 році завантажили, то цілком можливо, що або ця людина збирає на вас якесь досьє, або вона хоче з вами дуже близько познайомитися, їй потрібно максимум про вас інформації. Я сам колись, до речі, так робив, тільки коли це було для мене актуально, то ще не було інстаграму, був контакт, то я так теж робив якби ВКонтакті, я знаходив якісь там перші фотки людини давніші, або дивився, які фотки для людини якби є найбільш важливими, там де такі емоційні якісь підписи, що відчувається, що людина не просто так це фото виклала, а я саме ці фотки лайкав і коментував. То це так званий deep liking, тобто глибокі лайки. Але насправді мало хто це робить, і це треба бути дуже продвинутим, або піти в депутати. От коли ти підеш в депутати, то дуже велика ймовірність є справді, що твою стрічку в Фейсбуці, в Інстаграмі прогортають до найпершого ж твого поста, який ти, можливо, зробив там у 2009 році чи 2013-му, і все там витягнуть на світ Божий, де ти був там в п'яному вигляді, можливо, на фотографії, або ти підтримував раніше зовсім іншу політичну силу і там про це писав. Тоді, якби зберуть на тебе досьє, зроблять скріни, виставлять ці в соцмережах, тоді, коли ти почнеш комусь заважати. Але звичайна пересічна людина в повсякденному житті цього робити не буде. І тому нас читають переважно не у вигляді дослідження глибокого нашої сторінки від сивої давнини до сьогоднішнього дня, а нас читають лише як складову загальної стрічки новин. Тому людині нема коли вникати, чого ми від неї хочемо. Вона побачила пост, прогорнула, пішла далі.
Тому я зрозумів, що варто давати заклик до дії. Якщо я написав нову книжку, то не факт, що я викладу, наприклад, фотографію цієї книжки, і людина зрозуміє, що я хочу, щоб цю книжку купили. Напевно, мені треба написати, що замовити цю книжку можна, можна її придбати в мене. Ось, пишіть, будь ласка, там в месенджер чи в Директ, це можна зробити. А так людина просто побачить фотографію книжки, скаже, о, якась книжка. Навіть не факт, що зрозуміє, що я її написав. Максимум скаже, ну молодець, молодець. Тому я зрозумів, що хочеш від аудиторії дії, треба про цю дію говорити. Я цього понеділка вирішив трішечки розкачати свою сторінку у Фейсбуці на початку робочого тижня, щоб її побачило більше людей. Я зробив такий провокативний пост. Я написав одне речення, визначення журналіста. Я умисно придумав таке визначення провокативне, щоб спричинити дискусію. Визначення звучало так. Журналіст – це людина, яка повідомляє новини з Фейсбуку людям, які не читають Фейсбук. І написав, погоджуєтесь? І там почалися коментарі. Хтось там пише, ні, категорично ні, це не журналіст насправді, не можна таких людей називати журналістом. Хтось пише, так і є. Інший колега доповнює, каже, я трішки поправлю. Журналіст – це людина, яка розповідає новини з Фейсбуку людям, які дивляться телевізор. Я кажу, щось в цьому теж є. От хтось там пише, при чому тут висока журналістика, це ви говорите про там низький копірайтинг, це зовсім різні речі, це не журналісти. Ну і почалася якась дискусія, а я більше спостерігаю за цією дискусією, сам в ній участі наберу тільки лайки, окремі пости, які мені сподобалися. Тому що це теж, до речі, один із варіантів поводження в соцмережах, який мені подобається. Якщо ти став причиною якогось обговорення, то не обов'язково коментувати кожен пост, де з тобою сперечаються. Краще бути причиною обговорення і тихенько собі в стороні спостерігати за тим, як твій пост обговорюють. Ну тобі ж треба коментарі. От хай будуть коментарі. Тобто мені подобається, коли люди самі під моїм постом сперечаються між собою. А не я сперечаюсь з ними, чи вони сперечаються зі мною. Краще бути приводом для обговорення, аніж брати участь у запеклих суперечках. Але про суперечки трошки пізніше. Ідемо далі. Мені подобається таке поняття, як воронка ефективності. Що це таке? Розуміємо, наприклад, воронка, через яку ми просіваємо якусь крупу, чи цукор, чи борошно, щось таке. Чи воду переливаємо з однієї посудини в іншу, вона має широке горлишко, далі звужується, і зрештою той отвір, через який, власне, іде вже рідина, він зовсім вузький. Так само інформація, думка, дія. Інформація – це те, що в нас входить із зовнішнього світу, це дуже широкий потік. Думка – це те, що у нас з'являється в голові під впливом цієї інформації, це вже трошки вужчий. І дія – це те, що на виході, це те, що ми віддаємо в зовнішній світ, як результат отриманої інформації і думок, які виникли у нас в голові під впливом цієї інформації. Якщо інформація неякісна, якщо інформація хаотична, якщо це шлак, якщо це фейки, якщо це пропаганда, якщо це маніпуляції, відповідно, що в нас в голові? І в голові в нас, вибачте, всіляке лайно. І дії наші тоді теж хаотичні, непродумані, несвідомі. Людина на автоматі щось робить, бере кредити, голосує на виборах. Там на автоматі, чи по приколу, чи щоб комусь там насолити. Ось, доєднується до якихось акцій, не розуміючи, куди її кличуть, якби і для чого, і чи це власні вона цілі переслідує, чи чужі. Неякісна інформація, хаотичні думки, так само непродумані, невпорядковані дії на виході. Ми не хочемо їсти будь-що. Якщо я вам, наприклад, зараз запропоную, скажу, зараз обідня пора, колеги, а якщо, наприклад, я там зараз от вам накрию тут якийсь невеличкий фуршетний стіл, хочете їсти? Напевно, що багато хто скаже, так, не проти. А хтось запитає, а що там запропонуєте? А я скажу, яка різниця? Ну, їжу. Комбікорм піде? Ні. Жом? Ні. Піде? Ні. Мішечок от з найближчого села. Я домовлюся з Великогаївською ОТГ, вони мішок жому зараз привезуть. Таксі наймуть, через 15 хвилин буде тут. Будете їсти? Ні. Я в зоопарку був з дружиною нещодавно і звернув увагу на зупинці, там автобусній біля зоопарку, табличка висить, оголошення. Написано, продається корм для тварин універсальний в мішках, 40 гривень мішок. Тобто я розумію, що якийсь сторож, можливо, з зоопарка, десь там назбирав мішок якогось корма. Універсального такого, знаєте, спресував, напевно, все, що було, що 40 гривень мішок. Я кажу, слухай, кажу, а це уявляєш, якби в людей таке було? Купив за 40 гривень мішок їжі і собі вживаєш тричі на день, якби не замислюючись, не треба думати, які там бренди, які упаковки там. Вона каже, а ти хочеш таку їжу?
кажу, та ні, взагалі-то не хочу. Ну так от. Я кажу, що ні. Кажу, я не відмовлюся від, наприклад, свого улюбленого йогурта на користь якогось універсального, невідомо якого корму за 40 гривень мішок. Тобто ми до їжі ставимося перебірливо. А до інформації дуже часто ми готові споживати будь-який комбікорм, який для нас приготували, не замислюючись над тим, що, можливо, той, хто його готував, переслідував не дуже добру ціль. Ви знаєте, я сьогодні виступав уже в педагогічному університеті і, ідучи туди, звернув увагу, що в Тернополі нещодавно відкрився Макдональдс. Ну, можливо, там для вас не нещодавно, а для мене нещодавно, бо минулого разу я був, то щось не звернув на нього увагу. Давно відкрився Мак, хто скаже? Минулого року, так? Да? Менше року. Ну, от для мене це принаймні було, а я просто тим боком не ходив, ось, то не бачив. А сьогодні для мене якби це було новиною. Я подивився на Макдональдс, і в мене виникло відразу дві думки, які я вирішив поділитися з вами. Думка перша. А хто звертав увагу, а що там на нижньому поверсі є ще? Якийсь там зооцентр. Я відразу, знаєте, що згадав? Там ще кульки висять, видно, що нещодавно, напевно, він відкрився. Я відразу згадав той фільм, хто пам'ятає, як він називається, де наш президент в головній ролі. Ні. Там, де він грає ветеринарного лікаря, який клініку відкрив, там з перепоя, пам'ятаєте, приїжджаєш в цю клініку, все там трощить. Вісім перших побачень. О. Я собі зразу уявив цю клініку, уявив, думаю, можливо, там зараз Володимир Зеленський звідти вийде, якби там от було б цікаво зразу це зазняти. Але насправді я подумав про інше. Я подумав, що як легко висмоктати з пальця фейк, якби я хотів, я би написав, наприклад, в Фейсбуці чи в Інстаграмі такий пост. Я думаю, він зібрав би купу лайків, купу репостів, коментарів. Знаєте, який я подумав, а можливо, не випадково зооцентр, розміщений під Маком, безвідходне виробництво. Яко, що якусь собачку не вилікували чи котика, ну не пощастило. Але оп, котлета! Безвідходне виробництво, замкнутий цикл, просто як в Європі. Все йде в діло. Як це називається? Там лін технології, там без виробництва, без збитків, без втрат. Якби я зробив такий пост, що було би? Я думаю, що Мак подав би на мене на пару мільйонів в суд. Да? Я би подумав, що в мене нема тих пару мільйонів, щоб їм віддати, а вони б зробили абсолютно правильно, тому що це просто брехня на порожньому місці. Ну я цього не зробив, і я цього не зроблю, бо це просто взяти і збрехати. А багато телеканалів і інтернет-видань це роблять щодня, і ви це читаєте, наприклад, на таких сайтах, як Знай.ua, приміром. Знаєте такий сайт? От, я був в п'ятницю на конференції, яка так і звалася, як протидіяти фейкам, виступала Оксана Романюк з Інституту масової інформації. Казала, що вони проводять моніторинг. Здається, 18 інтернет-сайтів в Україні моніторять. Каже, в нас було рівень достовірності новин 95%. Тобто всього 5% фейків на провідних українських інтернет-ресурсах. Але, каже, в четвертому кварталі ми включили в цей моніторинг один додатковий ще сайт Знай.ua. Тепер у нас 80% достовірних новин. Тобто за рахунок одного сайту показник достовірності відразу впав на 15%. Ну, а там для прикладу. Я у вересні місяці їду в поїзді, щось шукав в Гуглі, а випадково потрапив на Google News, і мені в Google News випадає перший заголовок: «Помер перший президент. Фото». Яка в мене перша думка? Думаю, от про кого ви зараз подумали? Кравчука Леоніда Макаровича. Правильно, я подумав, шкода, земляк мій з Рівненщини. От, старша людина, ну шкода, коли будь-яка людина помирає, то шкода. І Леонід Макарович, якщо помер, якби теж шкода, царство небесне. Треба почитати більше щось про це. А чого ж я не знав, ніхто нічого не казав. Відкриваю стрічку Укрнета, розділ «Головне». Думаю, там то точно має бути. Нема нічого зовсім взагалі. Я вже починаю розуміти, що щось не так. І тоді я вже клікнув на цей заголовок. Виявилося, що помер перший президент Зімбабве. Такої африканської країни. Йому було 95 років. І там була фотка, справді фото такого дуже старенького, темношкірого чоловіка, от, який був першим президентом Зімбабве. Отак працюють колеги. А я написав, знаєте, я тоді не втримався, я не люблю критикувати колег, але я тоді не втримався і написав пост. Можливо, через подібні речі багато хто журналістів зневажає. Називає нас брехунами, писаками, журналюхами, журнашлюхами, журналістами і іншими поганими словами. А? Так нехай не читають це. Легко сказати, не читайте. Бібісіком, наприклад, 4біз. Так.
так. Є навіть такий перелік. От моя колега інша Романюк. У нас в Україні я знаю відразу трьох людей на прізвище Романюк, які борються з фейками. От, то інша Романюк, ще є в мене така колега Альона Романюк, вона такий веде проєкт по той бік новин, то показувала такий слайд. Вона склала перелік 80 сайтів, які от поширюють такі фейкові новини, і так назвала 80 лайно сайтів. Якби таким от словом вона їх назвала. Ось, там 80, там такими дрібними літерами, восьмим шрифтом на весь екран, якби ледь побачиш. Там якби, да, дійсно такі схожі сайти, як ви називаєте. Легко сказати, проблема в тому, що фейкові новини, вони дуже часто апелюють до емоційної частини нашої свідомості, до нераціональної. Тобто, якщо уявити наш мозок, що він складається з двох півкуль, і одна більше відповідає за раціональне мислення, прагматичне, за здоровий глузд, а інша за емоційне, то зазвичай фейкові новини, вони побудовані на тому, що містять у заголовку емоцію, і ми на емоційному рівні клюємо. Тобто, ми відчуваємо, що брехня, але це зачепило щось в наших почуттях, страх зачепило, або якісь інші інстинкти, і ми мимоволі клікаємо. Дуже часто це пов'язано, що хтось помер, трапилася якась страшна біда. Знаєте, інколи бувають такі інформери, такі вискакують такі блочки на сайтах, де, значить, постійно пише, як якийсь актор помер. А ви туди клікаєте, а там насправді нічого такого нема. Якось в мене в один день було таке, що значить, багато цих інформерів повилазило. Одночасно страшна трагедія в сім'ї народної артистки, там такой-то. Ви не повірите, там страна прощається там з Аллой Пугачовою, страна прощається там з Софією Ротару, трагедія в сім'ї Кличко, умер там Владимир Кличко. Значить, ще там хтось, я думаю, боже, що вони всі повмирали в один день? Потім дивишся, а насправді там трагедія в сім'ї якоїсь артистки, це що померла її собачка. Помер інший Володимир Кличко, якби людина з таким самим ім'ям і прізвищем. Якийсь актор на зйомках кліпу, там в нього розбилась машина, наприклад, і це вже там трагедія страшна у актора і так далі. Наприклад, в Рівному, де я живу і працюю, дуже часто мені такі пропонують новини. Арестован главний врач города Ровно. При тому, що нема такої посади, головний лікар міста, такої немає. Є головний лікар лікарні тої чи іншої. Є начальник управління охорони здоров'я, нема посади головний лікар міста. Тобто судитися нема кому, не буде позивача. Нема кому заперечити цю новину, тому що, по суті, вони нікого не образили. Нема людини, яка справді займає цю посаду, яка могла би це спростовувати. І це використовують. А знаєте, це що? Це реклама ліків якихось. Тобто, коли туди клікаєш, ти читаєш, що арестован главврач города Ровно, який скривав від пенсіонерів унікальне лікарство від болезні серця, приміром. І ось тепер, після того, як його, слава Богу, заарештували, ви всі можете отримати доступ до цих ліків по унікальній ціні, наприклад, 99 гривень за упаковку, тільки до 31 числа клікайте, перші 100 отримують зі знижкою. А очевидно, що ця реклама так звана не подіяла, і через кілька днів я побачив уже інший заголовок. В городі Ровно арестували 46 врачей. Виявилося, що всі ті 46 лікарів теж падлюки приховували від нагоду оці ліки. Мало того, головного лікаря вже заарештували, а не допомогло, його підлеглі продовжували творити свою чорну справу. Зрозуміло, що це б'є на якісь емоційні складові нашого сприйняття. Ми думаємо, о Боже, 46 лікарів заарештували, напевно, вони щось таке погане робили, треба прочитати, можливо, мені щось загрожує, а чому ж влада мовчить, значить, як це таке відбувається просто в місті. От коли багато такої інформації в нас входить, не дивно, що на виході у нас, всередині нас з'являються якісь хаотичні, сумбурні думки, ми розгублені, ми налякані, ми готові шукати швидке рішення своїх якихось проблем надуманих, і ми готові до дій, які будуть в інтересах зовсім не наших, а тих, хто нам хоче щось нав'язати. Тому що коли нам продають страх, коли нас чимось лякають, дуже часто, насправді, нам пропонують щось купити. Просто це іде вже другим кроком. Це і на виборах, до речі, так само робиться, коли якийсь політик чимось лякає, що насправді то він має на увазі, що виберіть мене. Ось. Щоправда, не завжди це працює. І остання виборча кампанія в Україні це теж показала. Варто оцінювати термін придатності інформації. Ми навчилися, як купувати продукти, звертати увагу на термін придатності. Я, от повертаючись до йогуртів, я люблю дуже йогурти, тому я багато про це можу говорити. А коли я в супермаркеті купую йогурт, що я роблю? Я підходжу до полички, я відразу відсуваю оцей перший ряд і засовую руку далі. І витягаю пляшечку, яка стоїть в другому чи в третьому ряді, тому що я розумію, що мерчендайзери поставили в перший ряд ті йогурти, в яких уже закінчується термін придатності, який швидше треба збути. А
новіші стоять далі, вони ще чекають свого часу, бо магазину першим ділом треба продати ті, які сьогодні-завтра вже закінчується термін придатності. Ми дивимося часто на термін придатності якогось товару, але ми в соцмережах мало звертаємо увагу на термін придатності новин. Дуже часто новини, які нам поширюють, застарівають ще до свого поширення, ще на етапі свого створення. Ще тільки ця новина летить до читача, а вона вже застаріла, вона вже втратила актуальність. І тому, коли я чую, наприклад, у випусках новин на FM-радіостанціях, ведучий в кінці випуску таким стривоженим голосом каже: «Я стежу, щоб ви нічого не пропустили». Я розумію, що це теж маніпуляція. Нас хочуть зловити, тримати все під контролем, під нашим пильним оком, те, що відбувається навколо нас. І, о Боже, яке щастя, з'явилась людина, оцей ведучий, який буде стежити, щоб ми нічого не пропустили. Фух, можна розслабитися, можна спати спокійно і чекати наступного випуску новин, бо якщо що, він там все простежить і нам розкаже. А ти слухаєш ті новини і розумієш, що насправді для нормальної орієнтації в зовнішньому світі нам потрібно не так багато новин. Ви знаєте, я іноді ловлю себе на думці, що коли людина у давнину, декілька століть тому, без інтернету, без телефонів, не знала, що відбувається на іншому кінці світу, і була впевнена, що там живуть люди з собачими головами, ну, вона небагато втрачала від того, що ми зараз знаємо, що на іншому кінці світу, наприклад, розбився літак, чи трапилася якась катастрофа десь в Африці чи в Америці, або з'явилася якась епідемія, нас цим лякають, нам про це розповідають, але на нашому житті це не позначається ніяк. На житті кожного з нас набагато більше позначаються люди із баранячими головами і собачими серцями, які живуть на сусідніх вулицях з нами, або які працюють у якихось державних установах, куди нам треба звернутися за допомогою. Оті люди, оті там собаки, козли, осли, чи як їх ще там можна назвати, яких ми зустрічаємо в реальному житті, які ходять перед з нами одними вулицями, вони набагато більше впливають, ніж те, що на іншому кінці світу. І тому я знову згадую Макдональдс. У себе в Рівному я нещодавно із здивуванням для себе дізнався, що є така операція, яку періодично виконують спеціально навчені працівники. В них є такий предмет типу швабри, який має ось таку стієчку, таке от закінчення, яке йде на кілька розгалужень. І вони оцією такою сніжинкою утрамбовують сміття в контейнерах. Для того, я так розумію, щоб контейнер щоразу не виносити, то туди вміщається вдвічі, втричі більше сміття, якщо просто раз в декілька годин виходить працівник, відсуває цей контейнер, бере оцю сніжинку, як я її назвав, втрамбовує сміття, знову його туди ставить, і його можна ще кілька годин не виносити, і люди далі будуть туди викидати порожню тару з-під їжі швидкого харчування. До чого я це все веду? Я злив себе на думці, що цей хлопець міг би працювати в ТСН. Або в новинах іншого якогось центрального каналу, які так само старанно щовечора утрамбовують для нас інформаційне сміття з усього світу, пакуючи його в такі зручні тюки для вживання, знаєте, як сіно тюкують на полі. Ось, так само, якби оце сміття з усього світу збираючи, вбивства, пожежі, зґвалтування, епідемії, скандали, сенсації, страхи, секс, смерть і ще там які там 7С, за якими вважають, що працюють журналісти. Пакують для нас у формат там 15-20-30 хвилинного випуску новин для того, щоб наші батьки, наші бабусі, дідусі ввечері сіли біля телевізора, подивилися і сказали: ну все, скоро кінець світу. Напевно, скоро кінець світу. Не дарма ще мудрі люди казали, що все йде до кінця світу. Я от чула, і сусіди про це говорили. От, і десь читала там в якійсь газеті, що і Нострадамус про це казав, і Ванга, і Вольф Месінг, що скоро буде кінець світу. Все до цього йде. Людство дичавіє і божеволіє. Одна радість тільки, що пандочка в зоопарку народилася. От в кінці випуску нам якби це показали, дякувати Богу. А так, то все йде до кінця світу. Коли людина настільки налякана, коли людина настільки стривожена, ну це погано, як на мене, позначається на її здатності адекватні приймати рішення, якось реагувати на те, що відбувається в світі. Тому я розумію, що негативні новини, вони продаються краще, ніж позитивні, але з іншого боку, коли мені про це кажуть, то хочеться запитати, а ви пробували? Тобто покажіть, будь ласка, всі розповідають про якийсь американський приклад, що колись в Америці заснували сайт хороших новин і він закрився. Ми знаємо всю цю передісторію? Звичайно, ні. Ми знаємо взагалі, чи існував цей сайт. Можливо, це просто фейк. Можливо, це хтось просто так виправдовує якби свою діяльність. Тому я, наприклад, не впевнений, що людям потрібно стільки поганих новин. Я впевнений в одному.
що більшості з нас для життя 90% того, що ми чуємо по телевізору, чуємо по радіо і читаємо в інтернеті, просто елементарно не потрібно. І коли ми починаємо блокувати фейкові новини ще на підльоті до нас, ще поки вони до нас не дійшли, не потрапили в наш мозок, напевно, це більш ефективний спосіб, який я особисто для себе застосовую, аніж кожну новину перевіряти недостовірність. Так, звичайно, якщо ми можемо якусь інформацію перевірити з двох джерел, то це краще, ніж коли є одне джерело. Якщо ми подивилися новини по трьох каналах і співставили їх, це краще, ніж якщо ми подивилися новини лише по одному каналу. Якщо ми подивилися новини по чотирьох каналах і знаємо, хто їхні власники і чому вони таку позицію висловлюють, це краще, ніж коли ми споживаємо новини суто з одного каналу. Але, по-перше, як сказав один мій колега, іноді із чотирьох джерел новина перевірена все одно виявляється фейком, а іноді і одного джерела достатньо, щоб переконатися, що це правда. Але головне інше. Головне в тому, чи мені взагалі потрібна ця інформація. Я для себе вивів правило медіаграмотності, основне таке. Найкращий фільтр медіаграмотності – це шкурний інтерес. Отак грубо, цинічно. Шкурний особистий інтерес. Тобто мені воно до мого життя треба, до моєї роботи, до заробляння грошей, до мого там культурного розвитку, якогось духовного розвитку, до моїх життєвих цінностей, переконань, до моєї сім'ї, до моєї діяльності, до того, що я можу корисне для людей щось зробити, якийсь внесок в навколишній світ. Оця новина мені треба, що в Україні створили черговий, наприклад, уже 18-й антикорупційний орган. У нас же скоро буде, здається, я не знаю, вже скільки в нас все створюють, і створюють все нові і нові суди, все нові і нові прокуратури, все нові і нові якісь агентства, якісь ради, якісь інституції, які мають запобігати корупції. Особливо кумедно виглядає, коли ми потім чуємо, що хтось заплатив хабаря за те, щоб влаштуватися в організацію, яка бореться з корупцією. Це вже просто абсурд на абсурді сидить і абсурдом поганяє. От навіщо якби мені особисто якби ця новина? Навіщо мені новина про те, що один український політик вибив зуб іншому українському політику, чи не вибив зуб іншому українському політику? Зовсім це ніяк на моє життя не впливає. Мені здається, що нам іноді треба просто навчитися відокремлювати те, що справді для нас важливо, і те, що просто нам хочуть нав'язати, щоб відволікти нашу увагу від більш важливих проблем. Як варіант, можна просто почати день не з соціальних мереж. Можна почати день із того, щоб переглянути у своєму смартфоні якісь справи, які ми запланували на день. Я особисто так роблю. Я звечора пишу собі план на наступний день, вранці я переглядаю, що мене сьогодні очікує, куди спрямувати основні свої зусилля. Можна привітати з ним народження іменинників сьогоднішнього дня, які нам показує той самий Фейсбук. Зробити якійсь людині приємно. Десь на іншому кінці України, чи, можливо, навіть в іншій країні, якась людина посміхнеться, бодай на хвильку, від того, що ми подарували якийсь промінчик позитиву, якщо це ми, звісно, щиро від душі зробили. Можна виставити пріоритет у стрічці тим сторінкам, які є для нас корисними, щоб, або цікавими, щоб бачити саме їх вранці, коли формується наш настрій на день, щоб він не починався із скандалів, щоб він починався із чогось корисного, повчального, цікавого. Для мене, як для віруючої людини, прийнятно почати день із молитви. Спочатку подякувати Богу, попросити в нього мудрості на цей день, попросити здоров'я для себе і для близьких, а потім уже далі дивитися Фейсбук і Інстаграм. Комусь, можливо, більше підійде якась медитація, чи якісь дихальні вправи, чи якась фізична активність. Та зрештою, просто відчинити вікно, щоб в кімнату зайшло свіже повітря, зробити кілька рухів, як на мене, часто це важливіше, аніж відразу ж дізнатися, хто додав нове фото. Ось, хто з ким посварився, хто кого за що покритикував. Тому що, ви знаєте, коли ми надміру поринаємо у оцей віртуальний світ і забуваємо свої власні цілі, може трапитися ось що. В Острозькій академії, де я викладаю, нещодавно я став свідком такої ситуації. Двоє студентів, студент і студентка, тривалий час зустрічалися, і всі розглядали вже їх як пару, і думали, що от вони закінчать, коли четвертий курс або п'ятий, то напевно, що вони одружаться. Але чомусь цього не сталося, і вони, стало відомо, що вони якби розлучилися. Я це побачив, коли в цієї студентки на її сторінці в Інстаграмі кількість фоток відразу зменшилася, і всі парні фотки зникли, і залишилися тільки її портрети. А цей хлопець взагалі зробив свою сторінку приватною і обмежив якби туди доступ. І якби ми між собою, навіть викладачі, там обговорювали, що ось була така пара у всіх на виду, всі милувалися ними, які вони гарні, і думали, що незабаром якби відлунає таке весілля. Що там сталося?
І я запитав у, здається, чи в студентського куратора тої, чи в старости тої академічної групи, і кажу, цікаво, що, кажу, там сталося. Знаєте, всі ми люди любимо часом в шпаринку замочну піддивитися за чужим життям, якби, а що ж там в них там таке сталося? Кажуть, ну розумієш, каже, там виявилося, що в них дуже різні погляди на життя. От, вона хоче йти на магістратуру, а він, значить, каже, щоб вона вже йшла в декрет, народжувала дитину. Значить, вона хоче там таке весілля, значить, а він каже там, що це дуже багато грошей, треба краще скромніше. Він хоче їхати на заробітки за кордон, вона каже, щоб він сидів вдома. От, значить, він хоче там вже дітей, вона каже, що спочатку треба закінчити магістратуру і знайти роботу. Ну, одним словом, каже, що вони майже ні по якому питанню не зійшлися, і виявилося, що в них майже нічого нема спільного. Я так собі наївно подумав і кажу, стоп, так вони ж 2.5 роки зустрічалися. Невже не обговорювали, якби там нічого такого, якби, да, от, що геть уже такі чужі прямо люди стали. І тут ця староста групи говорить геніальну фразу, каже, розумієте, Віталій, вони переважно переписувались. Вони в дірект один одному скидали мемчики різні, фотки котів, різні відосики, гіфки, значить, один одного селфі там писали, ахах, лол, 100-500, ололо, егегей, і так далі, і так далі, і так далі. Багато різних було використано таких піктограм в їхній переписці, от, але якби спілкування майже не було. І потім я згадав, що справді один раз я бачив, у нас є там піцерія біля університету, і я часто там викладачі бачать студентів, а студенти бачать викладачів. І я в цій піцерії, пам'ятаю, один раз їх бачив, я тоді ще звернув увагу, але якось, знаєте, воно мені треба, там я це забув, а вже зараз згадав. Прийшла пара, сіли, кожен свій телефон, зробили замовлення, мовчки поїли, далі з своїми телефонами вийшли, кожен зробив своє селфі, сфоткав їжу, виклав в інстаграм, розрахувались, вийшли. Гарно пройшов романтичний вечір. От щоб цього не сталося, то іноді варто і починати день не з Фейсбуку, і закінчувати день не з Фейсбуку, але я вам хочу ще показати кілька слайдів. Коли ми говоримо, що вся стрічка говорить на якусь тему, вся стрічка худе, це відео рве соцмережі, ця інформація просто рве Фейсбук. Ми повинні розуміти, що вся стрічка – це насправді наша стрічка, яку формує алгоритм Фейсбуку чи Інстаграму відповідно до нашої попередньої активності, наших уподобань, частоти і інтенсивності нашої взаємодії з іншими користувачами. І це всього лише наша персональна стрічка. Тобто в іншої людини, яка поряд з тобою, в цей час може бути абсолютно інша стрічка. Коли ми це розуміємо, то ми розуміємо всю умовність тих так званих новин, які поширюються під заголовком «Відео, которое порвало інтернет, ви обов'язательно должны это увидеть». Цей пост, там, значить, зібрав там мільйон поширень, це зараз найпопулярніша тема. Всі про це говорять, вся Україна про це говорить, весь світ про це говорить, дивитися терміново. Я колись сам зробив такий експеримент. Я просто, знаєте, як кажуть, що тренуватися краще на котиках чи на собачках, тобто там, де не нашкодити нікому. Я знайшов відео в інтернеті, значить, яке називалось «Кот цинічно унізіл крота». Значить, бачите, відразу емоція в заголовку. По-перше, принизив, а по-друге, ще й цинічно принизив. Виявляєте, зразу виникає така думка, боже, якось і шкода, що хай не людину, а крота, але принизили ще й цинічно. Це, напевно, якось особливо якісь брутальній збоченій формі. От, мені захотілося подивитися, чесно, і я подивився це відео. Відео було простеньке. Кріт вирив нірку, і акіт підійшов і сів, вибачте, дупою своєю котячою широкою на цю нірку, і придивив того крота, і він, бідний, не міг вилізти. Акіт сидить довольний, посміхається. От таке відео, там секунд 20. Я вирішив створити фейкову новину. Ну, майже фейкову. Тому що більшість фейків, насправді, це не просто брехня, це напівправда. Це правда подана під певним соусом з певними акцентами. Тобто, як то кажуть, щось трошки чули, недочули і прибрехали. Так, і так само і тут. Я взяв це відео, а там не було ні країни, ні часу його створення, ні джерела, якби нічого. Просто десь воно гуляло по мережі. Смотреть всім. От. Я зробив до нього коротеньку підводочку і написав. Рівняни, так як я живу в Рівному, і це було на рівненський сайт, рівняни останнім часом активно поширюють в соціальних мережах фотографію, де кіт цинічно принижує крота. Ви тільки подивіться, що дозволяє собі ця хвостата тварина. І внизу відео. І заголовок. У Рівному кіт цинічно принизив крота. Я додав одне слово. У Рівному. 21 тисяча переглядів за перші 3 дні на сайті цього. Виявляється, це страшенно цікаво. Потім ми видалили це там з сайту відео, але може десь воно і гуляє. Якщо ви введете в Гуглі «У Рівному кіт цинічно принизив крота», я думаю, що ви можете прямо зараз подивитися, я думаю, що воно десь ще насправді існує.
Спочатку пишіть, а потім читайте. Це порада саме для журналістів, для журналістської спільноти. Чому от я вважаю це важливим? Тому що дехто з нас, журналістів, забуває, що якщо ми все-таки журналісти, то ми повинні якийсь власний свій контент хоча б час від часу створювати, а не тільки сперечатися під чужими постами. Тому що у нас зараз з'являється цікава така когорта журналістів в Україні, в лапках, яких я називаю журналістами Фейсбуку, коли важко побачити десь реальні доробки людини, якісь сліди професійної діяльності, але людина бере участь в усіх суперечках. І таким чином вона ніби постійно в стрічці, постійно на слуху в інших, і потім це десь починається якась виборча кампанія, і хтось там каже, от відомий журналіст такий-то. А я кажу, вибачте, а чим він відомий? Ну як? Всі користувачі соцмереж його знають. Я кажу, а вибачте, а коли він останню статтю написав, чи останній якийсь пост змістовний, де поділився якимось власними журналістськими доробками, якісь інтерв'ю у когось взяв? Ні, ну все одно він відомий, бо ви ж розумієте, весь Фейсбук там гуде від його постів, він з усіма сперечається. Якщо людина з усіма сперечається, це ще не означає, що вона відомий журналіст, чи навіть відомий блогер. Тому для нас, журналістів, як на мене, важливо не забувати, що ми є не лише споживачами, не лише учасниками дискусій, а й творцями якогось контенту. І іноді я наступаю, так би мовити, на горло власній пісні, коли мені хочеться з кимось посперечатися, а я кажу собі, стоп, Віталій, напиши от щось власне, а потім коментуй чуже. Щоб люди бачили, якби, що ти щось робиш, щоб ти не втрачав професійної форми. Про коментування декілька слів. Можна мати різний стиль коментування, наприклад, ніяк не коментувати, або коментувати лише позитивно, або коментувати лише один раз, або коментувати те, на що ти впливаєш, чому ти розумієшся. Мені, наприклад, подобаються всі ці варіанти, але ось до цього варіанту ніяк, особисто я поки що не можу дійти, тому що ну, це треба мати, напевно, велику силу волі, хоча я знаю таких людей, які в Фейсбуці сидять, за всіма слідкують, все знають, але нікому нічого не коментують. Просто кажуть, я все бачу. Якось я зустрів такого колегу, він каже, я все знаю про тебе, про твоє життя, ти вибачай, що я нічого тобі не пишу, просто в мене принцип такий, нікому нічого не коментувати. Ну, я собі поки що цього не можу дозволити. Коментувати лише позитивно – теж варіант, принаймні не примножувати зло, не примножувати ворожнечу. Але, як на мене, важливо позитивно, якщо це щиро. Якщо це нахрано, то це відразу відчувається, і це викликає спочатку сміх, а потім відразу і здивування. Є такі люди, можливо, і ви зустрічали таких, які, скажімо, до будь-якої фото, там будь-якої дівчини, яка хоч трошки гарніша за крокодила, відразу пишуть в коментарі, вау, яка красуня, боже, яка кралечка, ну ти просто секс-бомба, 100%. І вона, дякую, дякую, цьобіки, бобіки, а та людина всім це пише. Або, наприклад, якийсь викладач видасть якусь монографію, і відразу хтось знаходиться, всі там вітають, там пишуть колеги, і тут знаходиться якась людина, яка пише неперевершено, блискуче, низький уклін вам і ясних божих благословінь, вельмишановний колега, яка ваша праця, Боже, Україна вам низько кланяється. І ти розумієш, що ця людина за день написала 50 таких коментарів, там усім, знаєте, щоб на всякий випадок лизнути всім, кому можна, і депутату лизнути, і головному лікарю лизнути, і завідуючи дитячим садочком лизнути, і начальнику міліції, всім, а раптом доведеться мати справу, от піду субсидію оформляти, да? А начальниці відділу субсидій виставить фотку, може їй теж написати, боже, яка ви красуня, раптом вона мене впізнає і мені дозволить, незважаючи на те, що в мене там діти на заробітках якісь перекази присилають, а мені субсидію влупить на повну катушку. Ну, я так перебільшую, звичайно, але деякі люди так роблять, і оця нещирість, вона дуже відчувається. Коментувати лише раз, коли якась суперечка. От мені такий варіант подобається. Наприклад, коли під моїм постом розгортається якась дискусія, я висловлю свою думку, а далі виходжу. Хай люди обговорюють мене без мене. Я краще в цей час займусь якимось іншими справами. Тобто ви там сперечаєтеся між собою, а я піду. Колись був такий прикол. У нас є на Рівненщині таке місто Сарни, районний центр. І там був такий мер Сергій Євтушок. Він потім став народним депутатом. Зараз він уже не депутат, але він був депутатом. От, коли він ще був мером, він був такий молодий енергійний мер. Зараз там взявся щось робити, і в місцевому пабліку почалося обговорення, хтось пише, молодець взагалі-то наш мер, треба віддати йому належне, щось робить. А той каже, да, ви знаєте, оце там зупинки благоустрій зробили. От, той каже, да, ну, треба його похвалити справді. І тут він каже, я тут вам не заважаю. Да, мені здається, от прикольний цей варіант, справді, коли тебе обговорюють без тебе. Ти раз з'явився, собі пішов, а люди далі продовжують. Або коментувати те, на що ти впливаєш. Якщо, наприклад, я нічого не розумію у балеті чи в ядерній фізиці, то я нічого не буду коментувати на цю тему. Але ж у нас відразу всі стають експертами.
На початку року у нас всі були експертами-релігієзнавцями, коли з'явився Томос. Під кінець року у нас всі стали експертами в військовій справі і в дипломатії, коли з'явилась формула Штайнмайєра. Що я навіть сміявся і казав, що, напевно, в програму ЗНО 2020 замість закону Ома чи закону Ньютона включать формулу Штайнмайєра, якби цілком у руслі сучасних трендів. Хоча ніхто, якби достеменно, як не розумів, якби так, напевно, і не розуміє, що там якби малося на увазі, але ж прокоментувати якось треба, тому що, ну, якби бути в тренді. Якщо я не дивився фільм «Джокер», то я нічого не коментую про фільм «Джокера». Багато людей не дивилися, але схвалюють або засуджують. В радянські часи так було, коли забороняли певних письменників, то тоді так казали. Солженіцина там чи Пастернака я не читав, але глибоко засуджую. От у нас деякі люди, якби теж, формулу Штайнмайєра, якби я не знаю, але глибоко її засуджую. Істина не народжується у суперечках. Я глибоко переконаний, що в суперечках, а тим більше у віртуальних суперечках, народжується А. Хворе серце, Б. Головний біль, В. Підвищений тиск, Г. Пришвидшений пульс, Д. Зіпсовані стосунки між людьми. У березні-квітні цього року купа розумних, інтелігентних людей в Україні між собою пересварилися тільки тому, що хтось голосував за Порошенка, а хтось за Зеленського. Почалося із звичайних таких підколок, типа там, що ти що там, друже, там позеленів, наприклад, а ти що там порохом там притрушений, а потім прийшлося, а да в тебе вата замість мізків, а ти там якийсь там порохобот шоколадний, а ти там вообще клоун там, значить, і пішло-поїхало. Купа людей посварилися, купа людей повидаляли один одного з друзів. І зараз деяким цим людям просто смішно якби це згадувати, але ну багато стосунків якби було зіпсовано. Я глибоко переконаний, що істина народжується, коли ми наодинці перебуваємо із собою. Істина народжується у молитві, у медитації, у прогулянці над Тернопільським ставом чи осіннім парком, коли ти наодинці з природою, коли ти піднімаєш очі в небо, коли ти задумуєшся над тим, що важливо для тебе в житті, коли ти думаєш про своїх близьких, коли ти гуляєш в парку з дитиною, граєшся з нею, читаєш їй казку, коли ти листя опали в селі, допомагаєш батькам згрібати. Мені здається, от набагато більше шансів от наодинці з природою, наодинці з рідними людьми, наодинці з Богом і з самим собою, коли народиться в тебе істина, а не в суперечках у Фейсбуці. І я знайшов в цьому просте пояснення. Коли люди сперечаються, вони роблять це з допомогою слів. Слова – це те, що на поверхні. Це так звана поверхнева структура. Є глибинна структура, те, що ми не бачимо. Це той життєвий досвід, який привів до тих думок, які людина висловлює словами. Слова – це на поверхні. А до того був якийсь бекграунд, якась передісторія. Якщо це стосується якихось переконань людини, людина, можливо, десятиліттями до цього йшла. За 5 хвилин суперечки в Фейсбуці неможливо змінити те, що формувалося роками. Особливо, якщо це на рівні ідентичності, тобто на рівні цінностей, поглядів, переконань. Можна змінити на найпростіших, на базових рівнях оточення поведінки. Тут ще можливо, наприклад, переконати людину, що там, наприклад, в цьому сезоні всі носять жовтий. Якщо хочеш бути в тренді, треба носити там жовтий колір, приміром. Хай твій цвіт настроєння буде жовтий. Наприклад, і можливо, якась людина поведеться і скаже справді, ну я так умовно кажу. Тому що це ну, не зачіпає глибинних якихось речей, пов'язаних з нашою самоідентифікацією. Ну, замість синьої ковтинки жовта, ну добре, чому б не спробувати. А ви спробуйте людині сказати, слухай, да ти не в ту церкву ходиш, треба ходити от в таку. Зараз відкрилася нова церква модна, зараз всі ходять туди. Це якби, ну, це так модно, це в тренді. Будь в тренді, перейди в іншу конфесію. Людина скаже, вибачте, це віра там моїх батьків, моїх дідів, це якісь мої національні там почуття чи релігійні почуття і так далі. Я не збираюся з вами. Та ні, ти що не розумієш? Будь в тренді. Такі речі, які стосуються національної, мовної, гендерної, релігійної та інших от таких глибинних ідентифікацій, їх неможливо змінити за 5 хвилин суперечки, тому що дуже часто за цим стоїть не просто досвід всього життя, а й досвід поколінь тих людей, які померли, які стоять за нашими плечима. Наші предки, наші діди, прадіди і так далі. І ті, на чиїх плечах насправді стоїмо ми, тому що ми з'явилися тут не перші на цій землі. До нас були покоління і покоління. І коли оцей досвід ззади, позаду нас стоїть і він диктує нам певні переконання, це неможливо змінити за 5 хвилин суперечки. Тому, коли я бачу, що якась людина заходить на мою територію ідентичності, я її просто видаляю з друзів, я відписуюся. Добре мати в друзях людей різних переконань. Це нормально. Для журналіста це взагалі важливо. Бачити поза межами своєї бульбашки, бачити, що в житті є інші погляди, що у людей є інші цінності, що люди бачать ту саму проблему по-іншому. Інколи оцих 3 чарівних слова допомагають просто об'ємніше побачити будь-яку ситуацію. 3 чарівних слова. Хтось думає інакше. От ти собі це вводиш в голову, в тебе на екрані висвічується перед тобою оця думка, хтось думає інакше. І ти тоді починаєш більш спокійно сприймати різні дискусії.
Але коли ця людина не просто думає інакше, що є цілком прийнятним, а і починає ображати те, що для нас є важливим, те, що для нас є святим, те, що для нас є значимим, для мене тут один відразу видаляти. Я це в своїй книжці пишу. Якщо бомж лежить, вибачте, у калюжі блювотини десь в сквері біля залізничного вокзалу, ми його обходимо, скажімо, і гидуємо, якби там ми близько не підходимо, зазвичай це відбувається так. Якщо якась людина в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння починає до нас чіплятися там з непристойними якимось натяками, пропозиціями, руки розпускає, ми або обходимо його, або там даємо здачу, або викликаємо міліцію, або просимо про допомогу, але ми не намагаємось його переконати в тому, що шановний, ви чините нечемно, негречно, ви поводитесь не так, як треба поводитися в людському товаристві. Коли людина власні свої помиї в соцмережах продукує, хай сама ними захлинається, я не буду брати в цьому участь і це підтримувати. Тому що, і найважливіше, от на чому я хотів би десь зробити один з таких фінальних акцентів, дуже часто, коли ми в чомусь не впевнені, коли нам щось не вдається, коли щось не робиться вперто, це проблема не в тому, що нам потрібно когось переконати, що хтось нам заважає. Дуже важливо переконати головну для нас людину в нашому житті самого себе. Людину, якій насправді ми приділяємо менше часу, ніж могли би приділяти. Людину, наодинці з якої ми насправді менше часу проводимо, ніж могли би проводити. Людину, мрії якої. Дуже часто ми нехтуємо цими мріями на шкоду чомусь нав'язаному зовні. Не пам'ятаємо, про що мріяв той маленький хлопчик чи дівчинка, якими ми були, а насправді ми в своєму дорослому житті дуже часто маємо вже можливість це реалізувати, але соромимось це, думаємо, а й потім, а там дивишся, і життя проходить. Дуже важливо переконати самого себе, і тоді зникає проблема переконувати інших, потреба переконувати інших, коли ми самі в щось віримо, коли ми самі в цьому впевнені. Ця внутрішня наша впевненість транслюється іншим людям. Вони це відчувають. Коли людина в чомусь свято впевнена, інші тоді швидше ведуться на наші пропозиції, приймають наші якісь запити на співпрацю, укладають з нами якісь партнерства, коли ми бачать, що ми самі щось твердо віримо. Колись, коли я от робив в Києві нагородження конкурсу «Я журналіст», я одну дівчину залучив волонтерку, щоб вона мені допомагала в нагородженні. І вона сказала: «Ви знаєте, я хочу з вами поїхати в Київ і вам допомагати. Знаєте чому? Тому що ви про це розповідаєте з такими горящими очима, що ви мене заразили, мені самі стало цікаво». Тобто люди відчувають, коли людина в чомусь переконана, а коли людина в чомусь вагається, відчуває. Як вийти із Фейсбуку і лягти спати? Написала нещодавно одна моя колега, маркетолог, значить, коли в державі було чергове загострення політичного протистояння. І вона написала, знаєте, такими білими літерами на червоному фоні, це в своєму пості. «Люди, підкажіть, як вийти з Фейсбуку і лягти спати?» Була 12 година ночі, і я побачив, якби це її пост. Я хотів їй написати відповідь, дуже просту. Пункт перший – вийти із Фейсбуку. Пункт другий – лягти спати. О, очевидність. Але потім я подумав, що люди не люблять, коли їм радять щось. Люди вважають себе достатньо розумними і здатними обійтися без чужих порад. Не факт, що це вона написала до інших людей. Дуже часто ось такі запитання, вони до самого себе насправді адресовані. Це людина сама з собою веде бесіду, це вона сама собі каже: «Слухай, подруга, давай же, май вже совість, виходь з Фейсбуку, лягай спати, їй не потрібні наші поради». Порада проста була, просто вийти із Фейсбуку і лягти спати. Пам'ятати, що в той час, коли ми перебуваємо поза цим світом, життя буде все одно іти. Все одно будуть народжуватися люди, помирати, закохуватися, там, розлучатися і так далі. А нам тим часом треба встигати, якби жити своїм життям, тому що поки ми прагнемо жити чужим життям, отам в цьому віртуальному світі наше власне життя проходить. І тому, ви знаєте, не варто доводити до абсурду. Оце головний висновок, який я зробив для себе, вивчаючи користування соціальними мережами, полягає в тому, що це зручний інструмент, це зручна платформа, з допомогою якого можна робити багато добрих справ, можна рятувати людське життя, про що я розповідав, можна залучати людей до загальноукраїнських проєктів без копійки бюджету, можна знаходити однодумців, можна багато чого робити. Але інколи є ситуації, коли треба просто вийти, нажати Escape, чи нажати якусь іншу кнопочку, чи F10, чи ще там щось, чи просто закрити вкладку на телефоні і згадати, що є речі, які можна робити тільки в реальному житті. Ну, принаймні, поки що, якщо в мене пересохло в горлі, то іншого способу, ніж попити води із склянки, ось тут я цього реалізувати не можу. І тому, знаєте, мені стало з одного боку смішно, а з іншого боку трошки страшно. Я от вам на сам кінець розкажу. Я не знаю, це страшно чи смішно, але щоб якусь емоцію у вас викликати, а потім ви, можливо, мене щось запитаєте. Днями
я побачив у стрічці Фейсбуку, в одній нашій місцевій спільноті написала людина, знову ж таки, там якимись чорними літерами, там по білому чи білими по чорному, величезними, так, щоб закинулося в очі, такий пост. Написала: «Люди, порадьте, з чого бити? Я щойно, на мене впала важка полиця в кімнаті і тече кров». Там, знаєте, не вистачало ще такого, як іноді в Фейсбуці, коли ну, питають чужу думку, то кажуть: «Плюси-мінуси, підводні камені». Каже: «Люди, порадьте, що робити, впало щось важке, тече кров». Я хотів спочатку їй написати 103 швидка допомога, але потім думаю, що ця людина не зрозуміє гумору і не зрозуміє серйозності. Вона скаже: «Ви знущаєтесь? Я питаю пораду, а ви такий розумний, засуньте це собі в одне місце». Я не став їй нічого писати, але я побачив, що хтось їй написав там: «Нехайте часу, викликайте швидку, раптом це якась важка травма». Проходить кілька хвилин, вона пише коментар: «Дякую, я скористалася вашою порадою, вже їде швидка». Розумієте, людина замість того, щоб себе рятувати, вона транслює свою реальність в навколишній світ, хоча зрозуміло, що, напевно, треба було все-таки викликати швидку. Мені здається, що доцільність наша, ефективність і відповідальність у соціальних мережах передусім полягає в тому, що ми бачимо різницю, де вони можуть бути для нас корисними, а де треба просто викликати швидку, або, вибачте, комусь потиснути руку чи когось обійняти і поцілувати. До теми поцілунків. На конгресі, Всеукраїнському конгресі інформаційних сайтів і міських порталів, і це вже точно буде останній пункт, нам назвали дані топ-10 пошукових запитів українців у Гуглі в 2015 році і в 2018. Але не просто всіх запитів у Гуглі, а запитів, які починаються зі слова «як щось зробити», тобто «як». Там, де є дієслово в заголовку, от в мене книжка називається «Дієслово». Ось, я вважаю, що це взагалі найважливіша частина мови, тому що вона говорить про дії. Саме дії змінюють навколишній світ. Іменники, вони просто, з них світ складається. Прикменники, вони описують ці іменники. А от дієслова, вони рухають цю картинку, вони дають їй динаміку. Світ рухають вперед саме дієслова, дії, слова, які характеризують дії. Так от, запити з дієсловами, які починаються зі слова «як». От що шукали українці в 15-му році, 18-му? Я собі це спеціально записав. Мені от цікаво, чи вгадаєте ви, який був топ-запит номер один у 18-му році, як починався зі слова «як»? Що шукали люди? Як зробити що? Хто вгадає? Хто вгадає, книжку подарую. Це всі українці взагалі, ну, віком від 12 до 70 років. В місті, в селі, якби все. Ну, давайте ще одну слово. Як зареєструватися в соціальній мережі? Ні. Добре, все, не подарую. Не подарую нікому книжку. Як скачати відео з YouTube? Це пошуковий запит номер один. А знаєте другий запит, який? Як зробити слайм? Знаєте, що таке слайм? Слайм. Знаєте. Третій запит, як видалити Instagram? Четвертий запит, як встановити Т2, цифрове телебачення. П'ятий, як заробити гроші в інтернеті. І шостий, як доглядати за орхідеями. Я так розумію, тому що дуже багато орхідей дарують на дні народження. Це дуже такий гарний подарунок, він масштабно виглядає і недорогий. І тому, коли ти йдеш до когось на день народження, часто ти купуєш орхідеї, і в деяких людей вже всі вікна в орхідеях, усіх можливих кольорів, а потім людина думає: «Боже, а як щось за нею доглядати?» І починає шукати. От, тобто я якось знайшов собі цьому якби пояснення. Коли з'явилися орхідеї якби по 200 гривень якби на кожному кутку, і їх стали масово дарувати в місті і в селі на дні народження, то якби люди почали гуглити, чи треба ж їх підливати. Тобто це зрозуміло. А от в 15-му році був запит, як правильно цілуватися, а в 18-му він зник. І я собі подумав, мені навіть стало трішки сумно, невже українці стали рідше цілуватися? Або українці настільки навчилися цілуватися, що вже не шукають. Але ж покоління то змінюється. В 18-му році шукають не ті люди, що в 15-му. І я довго думав над тим, чому так? Чому перестали шукати, як навчитися цілуватися? І нарешті я для себе знайшов пояснення і заспокоївся. Тому що, я не знаю, чи ви це помічали, але зараз, чим далі, тим більше, багато чого шукають не в Гуглі, а на Ютубі. Правда? Відео, інструкції. Навіщо читати текст, як цілуватися, якщо можна подивитися відосик? У мене все. Готовий відповісти на ваші запитання. Або просто щось почути від вас приємне чи не дуже. Прошу. Який оптимальний час
можна бути в Фейсбуці, в цих далі. Тимані, є такі, от ви дослідження писали, що до 11 годин, може бути до 9, ще там, що... але це ж не нормально. Оптимальний час вивели якийсь. Знаєте, я, наприклад, для себе вивів таке правило. Якщо це не є моє робоче середовище, тобто для журналіста, розумієте, як джерело інформації, це може бути впродовж цілого дня відкрита вкладка, і ти звідти слідкуєш за стрічкою, береш якісь інформаційні приводи, їх відпрацьовуєш. Якщо це просто як серфінг, то в мене 15 хвилин. Я це роблю під час різних пауз. Коли п'ю каву, от, коли чекаю в приймальні там лікаря якогось чи чиновника, ось, коли їду в громадському транспорті, коли стою у великій черзі в супермаркеті, чи на пошті, чи на новій пошті, скоріше на Укрпошті, там якось довші черги бувають, якби. Ось. От я в чергах завжди, зазвичай, якби це там роблю. Тобто оці використовую такі відрізки часу. 15 хвилин. Якщо більше 15 хвилин я завис, то я вже відчуваю, що, напевно, я щось трішки перебрав. От, перед сном, наприклад, лягаєш спати, якби так само, якби я теж гортаю. Мені подобається, наприклад, в інстаграмі дивитися відео, сторіс, от, що в людей сталося за день, за якими я постійно слідкую. От, де вони сьогодні були, наприклад, мені подобається, я слідкую за різними спікерами, за різними медіа-тренерами, бізнес-тренерами, тобто людьми, які працюють в схожій сфері, як я, але які досягли набагато більшого, ніж я. І от я дивлюсь, куди він сьогодні поїхав. А що він там їв, а як його зустрічали, а скільки людей було в залі, а як аплодували, а як селфі в кінці робили, а скільки він книжок продав і так далі. Оце все, якби дивишся, піддивляєшся, якби це дуже цікаво, якби мені, як він в поїзді їде, а що він там їсть, а як в готелі номер його влаштований, от, на якому він ліжку спить. Ну, ми всі люди, і нам цікаво піддивитися за іншими людьми. Просто я от піддивляюся за тими, хто, ну, в професії досяг більшого, ніж я. А, наприклад, ну, молодша там аудиторія, якби часто дивиться, ну, що дивиться, якби хто з однокласників чи однохопників одружився, якби, да? Яке було весілля, чи гарне було плаття в молодої, а потім дивляться постійно, є вже живіт чи нема, є живіт чи нема, є живіт чи нема. От, тому для мене це 15 хвилин. Або 20, є газета така в Тернополі, тут 20 хвилин, я до них збираюся сьогодні теж, то добре, скажу 20 хвилин, хай буде. Зроблю їм рекламу. Ще ви так писали, продавайте рішення, а не проблеми. А не хотіли ви таким словом, пропонуйте рішення, а не проблеми? Чи все ж таки це слово більше? Хороше слово, дійсно, дякую. Слушно. Я просто до цього не додумався. Воно мені відразу, ви тільки цей слайд, і мені зразу це слово. Пропонуйте рішення. Записав. Дякую. Вахую. Можливо, ще давайте ще щось, якесь запитання, якась репліка, якесь заперечення, якесь там щось таке, там якийсь зворотній зв'язок, щось мені скажіть, будь ласка, бо так хочеться почути. Є от саме людей, вони навчаються ще на журналістів. Що ви їм дали саме перше якісь поради? Такі от університет України? Так. Пораду перше журналістам, початківцям. Так. Перше. Додати мене в інстаграмі, бо в мене там багато корисних постів для журналістів. Друге, написати мені в Дірект в інстаграмі, щоб я надіслав посилання на свою книжку «Журхак. 77 порад для успішного старту в журналістиці». Тому що там дуже прості поради саме для початківців. Таким людям, як я, як мої колеги, як от пані Анжела, приміром, як пані от Світлана, яка тут сиділа. Ну, їм якби це вже не потрібно, бо ми це все знаємо, ми вже роками цього пройшли. Той, хто починає, то їм різноманітні такі простенькі порадки, такі дуже прості, дуже такою доступною мовою написані, зі смайликами там навіть часом. Ось, то будуть корисні, безумовно, це просто можна брати і використовувати, і десь на пагах навіть там посилатися, якби як на джерело. От, це якби така друга порада. От, а третя порада, напевно, має бути все-таки не рекламна, а якась така універсальна. А третя порада, знаєте, яка для журналіста? Щодня писати. Або дай що-небудь, а от щось писати. Тобто, звикати формулювати свою думку в письмовій формі. Тому що, по-перше, сучасний світ рухається в бік дедалі більшого поширення письмових комунікацій. Тобто, ви самі, мабуть, звертали увагу, що багато хто з нас, коли можна подзвонити і написати, вибирає написати в месенджер чи на вайбер, наприклад, там людині. В мене є колеги, які, наприклад, в інтернет-магазинах, коли щось замовляють, то відразу ставлять галочку біля такої опції «не передзвонювати мені». Каже, мене це напрягає, не хочу я ні з ким там теревені вести по телефону. Я сам, чесно кажучи, цього не люблю, я навіть часом у дружині кажу, ти вже вибачай, я так швидко говорю не тому, що якби я не хочу спілкуватися, я не люблю отих довгих розмов. У мене був колега,
Колись редактор служби новин в нас на телеканалі Андрій. Оце був ідеальний для мене співрозмовник. Наші розмови тривали в середньому 17 секунд, я засікав. Я йому дзвонив, казав, там, привіт, Андрій, треба зняти сюжет на 11 годину в середу, наприклад, в Острозькій академії. Даси ж знімальну групу? Добре. І на цьому наша розмова... Або каже, ні, нема вільних людей, вибачай. Якби каже, ну добре, ні, так ні. От, один раз... Я засік, у нас розмова тривала 40 секунд, я думаю, щось Андрій сьогодні розговорився. Щось він розговорився. Ось. От мені якби це подобається, наприклад. І через то, ви знаєте, письмові комунікації дедалі більше. Месенджери, вайбери, сайти, соцмережі і так далі. І тому навички письмово формулювати грамотно українською мовою свою думку, вони корисні сьогодні не лише журналістам, а взагалі всім людям інтелектуальної праці, всім, хто щось продає. Вести свій Фейсбук, вести свій Інстаграм, робити пости, які би щось продавали. А для цього треба писати, для цього треба практика, воно нізвідки не збереться. Поки що, на жаль, не можна вживити в нас якийсь чіп або оновити наше програмне забезпечення, як на телефоні, щоб так, інсталяція там 5.0, добавлено вміння грамотно писати тексти миттєво обсягом від 2000 знаків. Ну, поки що це неможливо. Поки що доводиться ручками сідати за клавіатуру і писати. Ось тому найкраща порада для журналіста – це щодня писати будь-що, створювати якісь зв'язні тексти, можливо, нікому їх не показувати, можливо, вести щоденник, можливо, вести блог, можливо, спробувати в своєму інстаграмі не просто фотку розмістити, а написати до неї текст. Вибрати якесь, наприклад, тему і написати на цю тему не менше 2000 символів з пробілами. Просто сісти і там 15 хвилин приділити, і все, що прийшло в голову, написати на цю тему. А наступного дня ускладнити завдання і написати 3000 символів. А через тиждень ще ускладнити завдання і написати 5000 символів. А потім ще ускладнити завдання і написати так, щоб жодне слово в тексті не повторювалось. А як тільки ти повторив якесь слово, витерти файл і почати спочатку. Оце прокачує навички грамотного письма. І це, повірте, дуже потрібно. Тому що коли ви це освоїте, ви будете, як я, що ти, що року видавати по книжці.